Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби ніби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, во всякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. І не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого. Бо Твоє є царство, є сила, є слава, Отця, є Сина, є Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Писуємо тобі, раби твої, Богородице, а ти, що маєш силу нездоланну, від усяких на світ охоронив, щоб звати тобі, радуйся, невісто, не неві. Від поручника було зіслано з неба привітати Богородицю, та коли він побачив Твоє втілення, Господи, то глибоко вражений так промовив до неї своїм безтілесним голосом. Радуйся, бо через себе радість засяє. Радуйся, бо через себе прокляття щезне. Радуйся, Адама з упадку піднесення. Радуйся, Євних сліз осушення. Радуйся, висота для людського розуму недосяжна. Радуйся, глибиною для людського розуму непроглядна. Радуйся, бо ти стала престолом царя Господа. Радуйся, бо ти носиш того, хто все носить. Радуйся, зоре досвітня провісниця сонця. Радуйся, лоно Боже, свято втілення. Радуйся,
радуйся, бо тобою сотворіння обновляється. Радуйся, бо через тебе Творцеві поклоняємося. Радуйся, невісто, не невізнає. Бачачи себе чистою, Пресвята Діво рішучо відповіла Гавриїлові: «Дивних слів твоїх душа моя неспроможна збагнути, бо про яке зачаття в дівственному лоні ти можеш говорити, виголошуючи Алілуя». Алілуя, Алілуя, Алілуя. Тайно незбагненно збагнути бажаючи, запитала діва Божого посланця: «Скажи мені, як з непорочного лона дівичого може син родитися?» А він зі страхом відповів їй, кажучи: «Радуйся, невимовну постанову Божу таємничена, радуйся, повірниця тайну шанкою вкритих, радуйся, за початкування чудес Христових, радуйся, основа правди рішов до нього, радуйся, драбина небесна, що Бог зійшов нею, радуйся, Господь, що суші на землі веде до неба, радуйся, чудо дня ангелів предивне, радуйся, поразка тяжка для диявола, радуйся, бо ти світло зробила пречудне, радуйся, бо ти не виявила нікому, як це сталося, радуйся, бо ти пізнання мудреців перевишуєш, радуйся, бо ти розум вірних просвічуєш, радуйся, невісто, не невісная. Сила Всевишнього обгорнула тоді непорочну діву, і вона зачала оплодотворне своє лоно, вчинила немов би родючою нивою для тих, що хочуть збирати плоди спасення, співаючи Алілуя. Алілуя! Чи Бога в лоні своєму поспішає діва до Єлисавети, а дитя тієї, як тільки почуло її привітання, зраділо і заворушилось, і тим наче піснями Богородицю привітало. Радуйся, галузко рослини нем'янушої, радуйся, бо ти придбав від безсмертний, радуйся, виховниця виховника чоловіка любного, радуйся, бо ти породила дателя життя нашого, радуйся, нігородюша багатство милосердя, радуйся, трапезу прибагато на дарі помилування, радуйся, бо через себе рай наново зацвів розкішно, радуйся, бо ти даєш душам пристановище, радуйся, приємне молитви кадило, радуйся, всього світу очищення, радуйся.
радуйся, благовоління Боже для смертних людей. Радуйся, довір'я смертних людей до Бога. Радуйся, невісто, не невісна я. Бурею глибоких сумнівів охоплений, збентежився праведний Йосиф. І знаючи тебе дівою, подумав, що ти непорочна була кимсь зведена, але пізнавши, що ти зачала від Духа Святого, промовив алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Почули пастирі, як ангели величають Христа, що в людському тілі прийшов на світ, і поспішили до нього, як до пастиря, а побачивши Бога, як те ягня непорочне, вигодуване в лоні Марії, привітали її словами. Радуйся, мати ягнятка і пастиря, радуйся, кошаровець духовник, радуйся, захисти від ворогів невидимих. Радуйся, ключе, що райські двері відмикаєш. Радуйся, бо небеса тішаться землею. Радуйся, бо земля веселиться з небесами. Радуйся, апостолів славу безупинна. Радуйся, подвижників силу непереможна. Радуйся, о слово віри непохитна. Радуйся, світле пізнання благодаті. Радуйся, бо через тебе пекло опустіло. Радуйся, бо через тебе ми славу зодягнулися. Радуйся, невісто, не невіста я. Богопровідну зірку побачивши, мудреці пішли за її світлом, немов за світильником, царя могутнього шукаючи, а знайшовши, приступили до недоступного і закликали з радости алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Коли сини халдейські побачили на руках діви того, то руками своїми людей створив, і владику в ньому пізнавши, хоч і прийняв він вигляд людський, поспішили дарами його вшанувати, а благословенну між жінками привітали. Радуйся, мати зорі не заходи мої, радуйся, світанку для таїсленого. Радуйся, бо ти гасила вогонь спокуси. Радуйся, бо ти просвіщаєш визнанці Святої Тройці. Радуйся, бо ти позбавила влади нелюдяного мучителя. Радуйся, бо ти явила Христа Господа чоловіколюбця. Радуйся, бо ти визволяєш людей від служби ідолохвальної. Радуйся, захисниця від учинків зіпсуття. Радуйся, бо ти спинила вогне поклонство. Радуйся, бо ти пригасила полум'я прийняття.
страстей, радуйся, вірних провідниця до мудрості, радуйся, веселостей всіх поколінь, радуйся, невісто, не невісная. Здійснивши пророцтво про тебе, богоносними проповідниками вернулися мудреці до Вавилону, і всім про тебе, Христе, проповідуючи, поминули вони шаленого Ірода, нездатно співати «Алилуя». Алилуя, алилуя, алилуя. Освітивши Єгипет світлом твоєї правди, ти розвіяв темряву облуди, бо ідоли його спаси впали, не встоявши перед силою твоєю, а ті, що їх позбулися, привітали Богородицю. Радуйся, роду людського по право, радуйся, нечистої сили погубо, радуйся, бо ти лукавство обману стоптала, радуйся, бо ти ідолів облуду викрила, радуйся, море, що фараона душевно потопило, радуйся, скели, що справлене життям напоїла, радуйся, сопи вогнений, що сушим у темряві дорогу показує, радуйся, покровне світу ширше від облаків, радуйся, Божого, що ману заступила, радуйся, служебниця гостини святої, радуйся, земля обіцяна, радуйся, земля молоком і медом текуша, радуйся, невісто, не невісная. Маючи покинути цей світ облудний, Симеон прийняв тебе, як немовля, на руки свої, але пізнавши в тобі правдивого Бога і здивований твоєю невимовною премудрістю, він закликав «Алилуя!» Алилуя! Показав Творець, коли прийшов між нас свої створіння, бо зачався божественно в непорочному лоні, і вийшов з нього, зберігаючи його таким, як було перед тим ненарушеним, щоб ми, подивляючи це чудо, співали Богоматері. Радуйся, рідко нетлінності, радуйся, віночку чистоти, радуйся, воскресення прообразе ясний, радуйся, ти, що життя небі показала, радуйся, дерево, що родить овочі на поживу вірних, радуйся, дерево ясно листа, що батьом дає захисток, радуйся, бо ти породила відкупителя для поневолених, радуйся, бо ти породила провідника для заблуканих, радуйся, судді праведного вагання, радуйся,
багатьох гріхів прощення. Радуйся, надія безнадійних, радуйся, любові ще понад усі бажання. Радуйся, невісто, не невіста я. Побачивши чудодивне народження, віддалімся від світу і думками перенесімся на небо, бо ж на те Всевишній Бог з'явився на землі, як смиренний чоловік, щоб на небо піднести тих, що співають йому «Алілуя». Алілуя! На землі, але й неба не покинув, був незбагненний Бог Слово, бо це незміною місце перебування було, а божественним сходженням і народженням від Богом вибраної діви, що чула такі привітання. Радуйся, бо ти містила Бога невмістимого, радуйся, величо таїнства брамо, радуйся, для невірних новину не чулана, радуйся, для вірних похвало найвиша, радуйся, пресвята колісниця сушона херовима, радуйся, посвідку хреславницю, що на Серафима. Радуйся, бо ти супротивності поголіла. Радуйся, бо ти дійсно і материнство поєднала. Радуйся, бо через тебе провина прощена. Радуйся, бо через тебе рай знову відчинений. Радуйся, ключе до царства Христового. Радуйся, надія добра вічного. Радуйся, невісто, не усі ангельські сили здивувались величності Твого втілення, Христе, бо неприступного Бога побачили як приступного для всіх чоловіка, що з ними перебуває і чує від усіх «Алілуя». Алілуя! Бачимо, що промовці велемовні, наче риби німі перед тобою, Богородице, бо неспроможні пояснити, як то ти, дівою перебуваючи, породити змогла, а ми, подивляючи це таїнство, з вірою взиваємо. Радуйся, премудрості Божої стилище, радуйся, провидіння Божого скарбниця, радуйся, бо ти мудреців немудрими являєш, радуйся, бо красномовці перед тобою німують, радуйся, бо завзяті дослідники перед тобою розуму втратили. Радуйся, бо перед тобою замовкли ті, що різні виятки видумували. Радуйся, бо ти атенців лукавих хитрощі розвіяла. Радуйся, бо ти мережі риболовців наповнила. Радуйся,
бо ти з безодні незнання виводиш. Радуйся, бо ти пізнання багатьох просвіщаєш. Радуйся, враг людей, що хочуть спастися. Радуйся, Христа від тоби життєвої. Радуйся, невісто, не невісна я. Світ спасти бажаючи прийшов Творець, як сам обіцяв, та був пастирем нашим, як Бог, що з любови до нас став чоловіком, щоб як чоловік перекликати чоловіка, а як Бог, щоб почути від нас алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Ти охорона дівам, Богородице Діво, та й для всіх, що до тебе вдаються, дав за охорону тебе пречиста неба і землі Творець, що в твоєму лоні поселився і всіх навчив взивати до тебе. Радуйся, діви часи підпору, радуйся, брамо спасення, радуйся, основоположниці духовної обнови. Радуйся, податерку Божої ласки. Радуйся, бо ти відродила нас у лісі зачатих. Радуйся, бо ти нерозумних опам'ятала. Радуйся, бо ти знищила того, що псує душі. Радуйся, бо ти породила сіваша невинності. Радуйся, світлиця непорочного подружа. Радуйся, бо ти вірний з Господом поєднала. Радуйся, дівиця духовниця чудова. Радуйся, душ святих і сина окрасо. Радуйся, невісто, не невісна я. Пісня найкраща буде ніщо в порівнянні з багатством милосердя Твого. І хоч принесемо тобі, царю святий, стільки пісень, що зернин піску, то не зробимо нічого достойно супроти тих дарів, які дав ти нам, що співаємо алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Світлопромінним світильником стала Пресвята Діва для тих, що перебувають у темряві, бо запалила світло надприродне і провадить усіх до божественного пізнання, просвічуючи близьком людський розум. Тож вітаємо її за те привітами. Радуйся, проміння сонця духовного, радуйся, сяйво світла невгасаючого. Радуйся, блискавку, що душі прояснює. Радуйся, що страхом грому ворогів проймаєш. Радуйся, бо ти світлом променистих засіяла. Радуйся, джерело ріки повноводної. Радуйся, прообрази животворної купелі. Радуйся, від скверни ріховної очищення. Радуйся,
купили, що сумління обмиває. Радуйся, чашу, що з неї радість черпаємо. Радуйся, запаху пахущів Христових. Радуйся, життя повнита і святої радості. Радуйся, невісто, не невісная. Обдарувати ласкою бажаючи і простити людям давні гріхи, усіх довгів проститель сам прийшов до тих, що віддалилися від його ласки, і роздерши їх довгові зобов'язання, від усіх чує алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Оспівуючи твоє дитя, величаємо й тебе, Богородице, як живу святиню, бо Господь, що держить усе в своїй руці, поселився в твоєму лоні, освятив, прославив і навчив нас усіх співати тобі. Радуйся, мешкання Бога і Слова, радуйся, свята на святими, радуйся, ківоти святим духом позолочений, радуйся, скарби життя невичерпний, радуйся, вінче коштовний володарів побожний, радуйся, похвало чесна священників богомільних, радуйся, непорушна вежа церкви, радуйся, непохитна опора держави, радуйся, бо в тобі запевнення нашої перемоги, радуйся, бо через тебе вороги згинуть, радуйся, тіла мого оздоровлення, радуйся, душі моєї спасення. Радуйся, невісто, не невісная. О, всехвальна мати, о, всехвальна мати, що святіше слово, що породила понад усіх святих, святіше слово. Всякої напасти, прийми нинішнє моління наше, і рятуй нас від усякої напасти. Всехвальна мати, о, всехвальна мати, співають ради тебе. Алілуя, алілуя, алілуя.
ангела від поручника було зіслано з неба привітати Богородицю. Та коли він побачив твоє втілення, Господи, то глибоко вражений так промовив до неї своїм безтілесним голосом. Радуйся, бо через себе радість засяє. Радуйся, бо через себе прокляття щезне. Радуйся, Адама з укладку піднесення. Радуйся, Євини всліз осушення. Радуйся, висототе людського розуму недосяжна. Радуйся, глибиною для людського розуму непроглядна. Радуйся, бо ти стала престолом царя Господа. Радуйся, бо ти носиш того, хто все носить. Радуйся, зори до світня провісниться сонця. Радуйся, лоно божественного втілення. Радуйся, бо тобою сотворіння обновляється. Радуйся, бо через себе Творцеві поклоняємося. Радуйся, невісто, не невісна я. Непереможні владарці, наше спереду. Писуємо тобі, рабі твої, Богородице, а ти, що маєш силу нездоланну, від усякій назві дохорони, щоб звати тобі. Радуйся, невісто, не все благопомічна, пречиста Госпоже, владичице Богородітелько, ці чесні дари, що тобі єдині належаться від нас, недостойних рабів твоїх. Ти з усіх родів вибрана, ти показалася вищою від усього небесного і земного творіння, тому що через тебе Господь сил був з нами, і через тебе ми, Сина Божого, пізнали, і сподобалися святого тіла Його і пречистої крові Його. Тому блаженна єси в родах родів, Богоблаженна я, бувши від керувимів світліша і серафимів чесніша. І нині всепіта пресвятая Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних рабів твоїх, щоб ми ізбавилися від усяких хитрощів лукавого і від усякого підступу, і щоб збереглися ми непошкодженими від усякого диявольського труйного нападу, але молитвами твоїми аж до кінця збережи нас неосудженими, щоб ми, спасені твоїм заступництвом і поміччю, воссилали славу, хвалу, подяку і поклін за все у Тройці єдиному Богові і Створителеві всього, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отміння Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава!
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, бо всякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Амінь.